Любов врятує життя. Під таким гаслом організували благодійний аукціон на підтримку Кіри Зайцевої, що у свої 5 років уже мужньо бореться з онкологічною хворобою. До заходу долучилися понад 100 закарпатців. Ми хочемо робити добрі справи, прийшли допомогти маленькій дівчинці. Я вболіваю, дивлюся, слідкую. Ну і думаю, що наша сьогодні допомога буде корисною. Кірочка стане просто здоровою, щасливою дівчинкою. Хоч вона і так щаслива, я думаю, все в неї буде добре. Насправді в мене таке подвійне відчуття, коли приходжу на такі заходи. З однієї сторони це дуже добре, тому що люди збираються, люди хочуть допомогти в біді. Але з іншої сторони, мені дуже прикро, що ці питання вирішує громада, друзі, знайомі, спонсори, а не держава. Це мене дуже засмучує. Дуже сподіваюся, що найближчим часом держава вирішить ці питання. Ми будемо збиратися дійсно, щоб допомогти дитині, морально підтримати. Десь мама, замість того, щоб організовувала всі ці заходи, зверталася, шукала кошти для лікування донечки, має її морально підтримувати і бути більше часу з нею. На жаль, є те, що є. Але я все ж таки тішить те, що люди небайдужі допомагають. 30 різноманітних лотів представлені на аукціоні та культурно-розважальна програма для учасників. Приємне та корисне поєднали в одному заході організатори вечору. Серед були й особливі. Наше сестринство сьогодні буде презентувати дитячі роботи нашої недільної школи, виготовлені дітками власноруч. Розказувати про іграшки, які діти зробили своїми руками, розказати їй, як вони старалися це все зробити. Запросили багато добрих людей, відомих людей Ужгорода та нашого району, для того, щоб ми змогли любов'ю, як тут пише, врятувати життя ближньому. Це ж основа нашої людяності. 150 тисяч євро. Таку суму потрібно зібрати для лікування гострого лейкозу Кіри. Одна з клінік Чехії згодилася взяти маленьку закарпатку, що зараз перебуває в лікарні в Києві. Для родини це не підйомна сума. Утім, вже частину грошей вдалося зібрати. А цей захід ще на крок наближить дівчинку до одужання. Кіра чудово малює. Власне, ця фотозона – це перший малюнок Кіри на склі, який був. І оригінал стоїть у такому форматі рижого котика біля мого робочого ноутбуку. І цей рижий кіт допомагає мені працювати. Я дуже хочу повернути Кіру. Всі, хто знає Кіру, дуже хочуть повернути Кіру. Кіронька, вона є дійсно зіронька. І я звертаюся до кожного. Дійсно, до кожного. Допоможіть мені повернути мою зіроньку додому. Дитина закінчує перший блок хімію, інтенсивної хіміотерапії в Охмадєт, місто Київ. Але для подальшого лікування є різні варіанти. Повертатись додому, залишатись там, або закінчити лікування в одній з європейських клінік, де, скажімо, результат трошечки краще, ніж у нас в Україні. З цієї поваги до своїх колег. Якщо у нас там порядка 78% дають в залежності від форми, то Європа дає за 90%. Тобто гарантії того, що ми дитину ведемо або в длительну ремісію, або взагалі повне оздоровлення, набагато більше. Майже 205 тисяч гривень вдалося зібрати протягом вечора. Родина Зайцевих вдячна усім, хто долучився до благодійного аукціону. Кажуть, вірять у те, що все буде добре. За такої підтримки небайдужих краян.